Час Остап Дроздов, він зараз вийде з цього екрана, я вам кажу, сюди прям. Ми не проти. Слухайте, це от зелених, да? От мужчина. Народний депутат. Я зелений, так. Да. Так, значить, да. Мужчина, дивіться. Я вам Маруся, пояснюю. Я попросив би з повагою все ж до особистості, щоб ми це не переходили. Це від мене з повагою, розумієте? В цьому випадку. Значить, дивіться. Заходять російські війська в Луганську область, вимикають там українське телебачення, вмикають пропагандистів Кремля, промивають 24 години на добу всім мозги про те, що бандерівці – це фашисти. Надалі, через буквально кілька місяців, ми маємо іще одну точку зору у наших людей, теж українців, які вважають, що бандерівці – фашисти. І давайте ми теж будемо з нею рахуватися тепер. Оце те, що ви зараз сказали, розумієте? Дивіться, оце, що ви зараз кажете… Україна, я не закінчую, закінчую. Україна має бути українською. Вона має свою історію, ці історії Росія. Ворог. От те, що це не обговорюється. Це ворог, який сидить в головах українців. І ми будемо воювати за кожного українця в ньому самому. Пойміть, ви прийшли і підете, тому що ви це болото, яке нам не дає убивати російського окупанта. Через вас ми не можемо добратися до наших ворогів. Через вашу прибацану партію. Через вашу кончену монобільшість. Наша кончена монобільшість. Ви ідіот, мужчина. В Верховній Раді завдяки вашій політиці протягом 5 років. Які наші політиці? Я взагалі на війні протягом 5 років. Ми намагаємося в нашій країні мир. Ви в синьому галстукі, де ви були ці 5 років? Набір. Поки ми в землі сиділи і їли її. Де ви були? Ні хрена не зробили. Розвлікали в банях Російську Федерацію. А не звинувачувати гниди українські. Зелена влада – це українські гниди. Чи фашистами, чи ким ще ви? Це ви фашист. Да, ви не фашист. Я не знаю, що там, які. Нижча раса якась. Давайте дамо таки відповісти. Ні, давайте, пані. Давайте. Ви 3 рази перебили. Пан Гетьманцев, будь ласка, завершіть свою думку. Все, не надо йому своє. Він все сказав.